Кофти і штани, шапки і рукавиці – верхній одяг. Чергова по складу Тамара Петрівна показує те, що вже вдалося зібрати. Стареньке, але чисте і ціле. Одіваємо все – носки, куртку. Звісно, від населення. Нового у нас зараз нічого немає. Все від населення. Дякую людям. Приносят и привозят. Ну, конечно, не такую, как хотели бы люди. Допустим, она может и потерта, но одеть можно. Без хатченки приходять на склад щотижня по четвергах. Отримують нехитрий обід і, якщо потрібно, змінюють одяг. В четверг не менше 30 чоловік приходять. Ну, вони як, направлення одно, а приходять там з мужем і... На одно направление человека три. Потому что это еще как началось зимы. Ну, и да. Они уже привыкли, они сюда идут. Мы здесь, ну, уж чай мы всегда найдем, там какой-то хлеба, кусок. Может, не всегда намазать, но все равно. Люди помогают, и они здесь и кушают, сразу одеваются. А свою одежду, которую нельзя на нее не смотреть, не дышать, мы просто сжигаем. Зазирають до фонду також багатодітні родини і люди, які потрапили у складні обставини. Їх сюди спрямовують соціальні служби. Отримують одяг, предмети гігієни, постільну і спідню білизну. Безкоштовно, розповідає керівник організації Валентина Шембель. В неї записано все, що видано і все, що отримано. За півмісяця до зими склад фонду гостро потребує зимового взуття. З 12 октября... Одесса порт стоит загруженный контейнер с зимней теплой обувью, которую тоже не дают разрешения на выезд, чтобы машина эта выехала. И мы уже тут подготовились, здесь ожидали уже эту машину. Почему-то не дают разрешения на растаможку. Милосердя просить допомоги у краснолучан. Якщо у вас є старий непотрібний одяг або взуття, приносьте до складу організації. На подвір'ї колишнього інтернату щодня з 9 до 13 години. Пусть вони будуть старенькі. Здесь у мене є люди, які підремонтують. Стирати, звісно, у нас немає можливості. Желательно, щоб це було сравнительно чисто. А взагалі приносити сюди, здесь і подошьють. І якщо вже там обув така не підбита, ми теж знайдемо, у нас є інваліди, люди, які і обув подоб'ють, і почистять. І ми її всю пустимо в діло. І люди вам будуть дуже благодарні. Не маєте можливості прийти самі? Дзвоніть за телефонами на ваших екранах. Представники фонду приїдуть до вас додому. Олександр Ковальчук, Ігор Мухін, новини телеканал «Луч».